12-річна школярка Аліна Апанович вперше бере участь в дворових Олімпійських іграх. Мені подобається пригати в пиріжок і кидати ядро. Я люблю спорт в цілому. Я займалася 5 років танцями. П'ятикласниця Софія Галась пояснює, чому вирішила приєднатися до ігор. Тому що можна розважатися, бігати, займатися спортом. Та, каже школярка, найбільше сподобалася вправа збирати ягоди. Швидше, швидше, чим швидше, тим краще. Молодець. Дворові Олімпійські ігри у Лишинській гімназії проводять вперше, розповідає педагогиня-організаторка Лілія Басистюк. Сьогодні взяло участь 45 діток. Це здебільшого 5, 6, 7 клас. Діти, які задіяні в цій розвазі. Спорт – це дійсно здоровий спосіб життя, щоб діти вміли рухатися, бігати, займатися спортом. Це другі дворові Олімпійські ігри, які провели на території Хмельницької тергромади в цьому місяці, каже директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Вже відбулися одні, так як нам не вдалося провести першого числа їх, але будуть відбуватися вони по всій Хмельницькій міській територіальній громаді з кожного понеділок, середа і п'ятниця протягом червня. На липень місяць ми плануємо нове погодження на нові школи. Дворові Олімпійські ігри не є змаганнями, говорить Олексій Янчук. Це більше ознайомлення дітей з видами спорту, тим, чим можна займатися на базі спортивних шкіл і в підліткових клубах міського центру. Якби представлені деякі види спорту, представлена програма дитячої легкої атлетики, там метання спису, такі, наприклад, види, які вони не зможуть познайомитися. Також різноманітні ігри, активності, які діти зможуть спробувати і просто провести якби спортивно і весело час. За словами Олексія Янчука, однією із вимог до проведення ігор було забезпечення учасників укриттям у разі повітряної тривоги. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.